Дмитро Павличко, коли ми йшли удвох з тобою. Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка солодка згубо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі. А в мене згадки про те, як на чужому полі давно колись ще у неволі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то не всипущий трут мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка Гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я смовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно.